Подарунок на Різдво приготували Сили оборони для українців. Під ялиночку поклали одразу два російських винищувача – Су-34 та Су-30. Вчора пізно ввечері командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив про збиття зенітно-ракетним комплексом винищувача-бомбардувальника Су-34 – на Маріупольському напрямку. Варто сказати, що від лінії фронту до окупованого Маріуполя більше 100 кілометрів, і так далеко вглиб тилу противника раніше українські захисники не били. Також Олещук повідомив, що на Одеському напрямку над Чорним морем велась робота по Су-30 окупантів. Однак точно сказати, чи уразили цю ціль, командувач не міг. І от зранку з'явилась інформація, що повітряним силам вдалося знищити і другий російський винищувач. У росіян ці новини викликали справжню паніку. Одні пишуть, що інформація від Генштабу – брехня, і, мовляв, ніяких російських літаків ніхто не збивав. Інші інформацію про знищення сушок підтверджують, однак кажуть, що збивають їх начебто не зенітно-ракетними комплексами, а американськими винищувачами F-16, які росіяни уже, звісно, теж збили у кількості 4 штук. Ці чутки навіть прокоментував Юрій Ігнат. Каже, Україна ці винищувачі ще навіть не отримала, однак упевнений, що у звітах Міноборони РФ до кінця року буде щонайменше 2 знищені ескадрильї F-16. Таке збудження пропагандистів зрозуміти неважко. Трохи більше, ніж за 2 доби ЗСУ збили 5 російських винищувачів, 4 з яких – новенькі Су-34. На рік Росія збирає лише 10 таких, а вартість кожного сягає 50 мільйонів доларів. Саме ці літаки прилаштовані для скидування керованих авіаційних бомб і ракет, які найбільше шкодять нашим військам на фронті. 3 Су-34 Сили оборони збили на південному напрямку в п'ятницю по обіді. Росіяни писали, що вони саме летіли бомбити наші позиції у Кринках на лівобережжі Херсонщини. В Інституті вивчення війни зазначають, після збиття перших 3 сушок у п'ятницю росіяни значно зменшили кількість обстрілів з авіації та ударів авіабомбами. За попередньою інформацією, завчора окупанти не скинули жодної керованої авіабомби на Херсонщину. У звіті Інституту вивчення війни зазначається, що подальше зменшення кількості ударів російських планетарних бомб у Херсонській області може дозволити українським силам більш вільно діяти у ближніх тилових районах на правому березі Дніпра, а також розвивати плацдарм на лівому.